Запоріжжі реставратори відновлюють експонати, знайдені на дні Каховського водосховища. Фахівці надають речам музейного вигляду та одразу оцифровують. Що саме потрапляє на стіл реставраторів? Як відбувається цей процес? Бачила наша Інна Гогой. Вони, мов лікарі, беруть до рук хірургічний скальпель і стоматологічні інструменти. Фахівці національного заповідника Хортиця оброблюють артефакти, які знайшли на узбережжі Дніпра після підриву Каховської ГЕС. Ця пляшка дуже естетична, тобто велика гарна ручка, наліпний орнамент, тобто це для святкових подій. На цьому столі скляні пляшки ще козацьких часів. Щоб зберегти такі експонати та надати їм музейного вигляду, скло треба почистити, обробити спеціальними препаратами та законсервувати. В жодному разі не можна, щоб на цей експонат потрапляла вода, тому що всі процеси знову посиляться і ми можемо втратити. Реставрація одного предмета триває тижнями. Близько місяця знадобилося, щоб відновити ось цю козацьку виделку. Дуже характерно два зуба. Вони, на жаль, обламані, історія не пощадила цього експоната. Та кістяне руків'я. Тобто, якщо ви подивитесь на паспорт реставрації, можу показати, ось як виглядав цей експонат до реставрації. Андрій спеціалізується на відновленні металевих та дерев'яних предметів. Серед речей, з якими працює, фрагменти старовинних скриньок, цвяхи та петлі, мушкети часів козацтва. Вкритий досить товстим шаром піску з продуктами корозії, які будуть розчищатися потім. От, і, можливо, тут знайдеться клейма. До рук реставраторів потрапляють не лише артефакти, знайдені після обміління Дніпра. Андрій зізнається, любить працювати зі складними експонатами, як от козацька сокира 17 століття, чи ось такий старовинний турецький ніж. На ньому є візерунок руків'я стародавнього експоната, інкрустована срібними цвяхами. Для нас от саме цікаво роздивитися цю річ з точки зору технології, з точки зору естетики, щоб нашу історію теоретично можна було людям ілюструвати з допомогою ось таких от живих малюнків. Повернути експонат у первісний вигляд – лише частина роботи. Кожному відреставрованому предмету треба створити паспорт та оцифрувати. Тепер, навіть якщо з ним щось трапиться, не дай Боже, у наслідок військових дій, то він збережеться хоча б у такій формі. Художниця-реставратор Ольга Кулігіна відновлює картини та паперові експонати. Зараз ювелірно очищає хатню ікону, якій уже понад 100 років. Ці картини висіли у людей вдома. Їх замовляли для себе додому. І божниця знаходилася навпроти входу в будинок. І це була перша річ, яку бачили люди, які заходили до оселі. Полотно має багато пошкоджень. Реставрувати його доведеться у кілька етапів. Ці білі сліди, які ви бачите, це всі місця втрат фарбового шару разом з ґрунтом. Для того, щоб відтворити фарбовий шар в цих місцях, треба спочатку підвести ґрунт і пошліфувати його в рівень з оригінальним живописом. Надалі відреставровані предмети стануть частинами музейних експозицій і розповідатимуть відвідувачам про події глибокої давнини. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».